тема нашого уроку – множення складених іменованих чисел, виражених в одиницях вартості на одноцифрове число. Запишіть каліграфічну хвилинку число 9890, один рядочок. Хто пропустив, дивіться далі. Хто не встиг, можете зупинити відео, продовжити, коли будете готові. Номер 52. Виразі ціну в копійках. 15 гривень – це, якщо в одній гривні 100 копійок, то це 1500 копійок. 250 гривень – виразі у копійках – це буде 25 тисяч копійок. 9 гривень 50 копійок буде 9 гривень – це 900 копійок. І 50 буде 950 копійок. Далі 115 гривень 40 копійок. Якщо ми 115 гривень переведемо у копійки, то ми отримаємо 11 тисяч 500 копійок. Та 40 буде 11 540 копійок. Ознайомтеся з різними способами обчислення вартості. Розглядаємо. 32 гривні 80 копійок помножити на 4. Що нам треба зробити? Перший спосіб – це в нас буде усно. Як ми вирішуємо усно? Ми можемо з вами 32 гривні помножити на 4 та додати 80 копійок також помножити на 4. Отже, 32 помножити на 4 буде 128, а 80 помножити на 4 буде 320. Отже, 128 гривень плюс 320 копійок переводимо в гривні та копійки. Буде 3 гривні 20 копійок, отже, дорівнює 131 гривня 20 копійок. Другий спосіб, дивимося, в другому способі ми спочатку переводимо з вами гривні та копійки тільки в копійки. Отже, 32 гривні 80 копійок – це 3280 копійок. І виконуємо звичайне множення у стовпчик. Тобто 3280 множимо на 4. Спочатку 8 множимо на 4. У нас буде скільки? 32. 2 записали, 3 запам'ятали. 2 помножили на 4 буде 8. Та 3 – 11. 1 записали, 1 запам'ятали. 3 помножити на 4 буде 12 та 1 – 13. Нулики зносимо. Отже, виходить 13120 копійок. То 31 гривня 20 копійок. В третьому способі ми не переводимо гривні у копійки, тому ми можемо сказати, що 32 гривні треба помножити на 80 копійок. Спочатку ми множимо з вами 80 множимо на 4, 8 множимо на 4 буде 32. 2 записали, гривню перенесли попереду. Далі 2 помножити на 4 буде 8 та 3, 11, 1 гривню записали, далі запам'ятали. 3 множимо на 4 буде 12 і 1 – 13. І виходить так само 131 гривня 20 копійок, тому що нулики ми знесли. Давайте з вами зараз спробуємо обчислити дані вирази. Вісім гривень 30 копійок помножити на 9. Ми можемо з вами 8 гривень помножити на 9. Це скільки буде? Так, це буде 72 гривні. А 30 копійок помножити на 9. 3 множимо на 9. Скільки буде? 270. Отже, 270 – це 2 гривні 70 копійок.
А 72 плюс 2 гривні 70 копійок буде 74 гривні 70 копійок. Наступні. Не виконайте самостійно у своїх зошитах. Вирішіть у стовпчик зручним способом, а ми тільки перевіримо. Ну що, готові? 15 гривень 50 копійок помножити на 7 буде 108 гривень 50 копійок. Наступне. 145 гривень 40 копійок помножити на 5 буде 727 гривень 0 копійок. 204 гривні 90 копійок помножити на 3 отримаємо 614 гривень 70 копійок. Якщо ви виконали 3 ці приклади правильно, поставте собі смайлика. Якщо допустили одну помилочку, поставте галочку. Це означатиме, що треба бути трішки уважнішими. Задача. За 1 метр тасьми заплатили 9 гривень 80 копійок. Скільки треба заплатити за 3 метри тасьми? А за 6? А за 10? Давайте з вами зараз подумаємо, скільки коштує 1 метр тасьми. Правильно, він коштує 9 гривень 80 копійок. Що ми маємо зробити для того, щоб знайти, скільки коштує 3 метри тасьми? Правильно, ціну за 1 метр помножити на 3. А як нам знайти, скільки ж буде за 10 коштувати? Так, 9 гривень 80 копійок треба помножити на 6. А щоб знайти, скільки ж коштує в нас 10 метрів? Звичайно, нам потрібно 10 метрів, так? Знайти добуток 10 метрів та 9 гривень 80 копійок. Давайте розглянемо. 9 гривень 80 копійок помножити на 3 дорівнює 29 гривень 40 копійок. Заплатили за 3 метри. Далі, 9 гривень 80 копійок помножити на 6 дорівнює 58 гривень 80 копійок. Заплатили за 6 метрів. 9 гривень 80 копійок помножили на 10 і отримали 98 гривень. Це в нас заплатили за 10 метрів. Отже, відповідь. За 3 метри тасьми заплатили 29 гривень 40 копійок, за 6 метрів 58 гривень 80 копійок, а за 10 метрів 98 гривень. Наступна. За 1 кілограм масла заплатили 189 гривень 50 копійок. Скільки ж коштує 2 кілограми масла? А скільки 4? Якщо ми знаємо, що 1 кілограм коштує 189 гривень 50 копійок, і нам треба дізнатися, скільки коштує 2 кілограми, що треба зробити?
Правильно, треба помножити ціну 1 кілограма спочатку на 2, а потім на 4. Давайте розглянемо. 189 гривень 50 копійок помножити на 2 дорівнює 379 гривень. Коштує 2 кілограми масла. 189 гривень 50 копійок помножити на 4 буде 758 кілограмів. Коштує 4 кілограми масла. Отже, відповідь. 2 кілограми масла коштує 379 гривень, а 4 кілограми масла 758 гривень. Ви впоралися. Наступна задача. Для бібліотеки купили 9 столів по 1872 гривні за кожний. Яка вартість усієї покупки? Що відомо про вартість одного стола? Правильно, 1872. А скільки столів було? 9. Як знайти, скільки ж заплатили за 9 столів? Молодці, дії множення! Тисяча 872 помножити на 9 дорівнює 16 848 гривень. Отже, вартість усієї покупки дорівнює 16 848. Де значення виразу 564 помножити на 4 плюс 3006 помножити на х, якщо х дорівнює 7 та х дорівнює 9. Розглядаємо. Якщо х дорівнює 7, то 564 помножити на 4 плюс 3006 помножити на х буде дорівнювати. Замість х підставляємо 7. Отже, 564 помножити на 4 плюс 3006 помножити на 7. Розглядаємо. Буде 23 298. Наступне, якщо х дорівнює 9, то 564 помножити на 4 плюс 3006 помножити на х дорівнює. 564 помножити на 4 плюс 3006 помножити на 9 буде дорівнювати, звичайно ж, 29 310. Ви впоралися. Домашнім завданням буде виконати номер 62-63 на сторінці 15. Якщо відео було вам корисним, ставте лайк, підписуйтесь на канал, пишіть свої коментарі. До наступних зустрічей. Бувайте!